У Луцьку чоловіки і жінки на випередки змагались у бігу на шпильках. Щоб взяти участь у марафоні на 100 та 500 метрів, учасники мали бути на підборах не менших за 8 сантиметрів та заплатити внесок у 50 гривень. Мета такого заходу – привернути увагу до теми боротьби із раком грудей. Усі зібрані гроші організатори обіцяють витратити на інформаційну кампанію проти хвороби. На місці проведення марафону лікарі безплатно обстежували жінок на пересувному мамографі. Туфлі в мене опробовані, бігати можна. А для дитини, в останню секунду знайшли менші, ще менші, як мої, бо в мене в самої мала нога, а в подруги виявилося ще менше, тому вона нам дуже допомогла. Хочу також займатися добрими справами. Я надію, що цим я якось трошки зроблю свій малесенький внесок. Рак молочної залози – це одне з найпоширеніших онкологічних захворювань, від якого дуже висока смертність, через те, що наші жінки, на жаль, мало приділяють увагу своєму здоров'ю і звертають на нього увагу. І саме цей забіг, саме в такій формі, він покликаний на те, щоб привернути увагу. Обстежено близько 130 жінок і, на жаль, виявлені і онкологія, і інші патології. Це, можна сказати, на жаль, а можна сказати, що добре, що їх нарешті не виявили, бо жінки просто ходили і не знали, що в них є захворювання.